Коронавірус не відступає. За останню добу на Львівщині виявили 139 нових випадків інфікування COVID-19. Левова частка знову належить місту Львову – 89 пацієнтів. За оперативними даними, лабораторні центри провели 557 ПЛР-тестів. Окрім того, підтверджено ще 4 смерті внаслідок ускладнень від коронавірусу. У відділенні реанімації наразі перебуває 51 людина, тоді як в стаціонарах – 655 пацієнтів. Загалом, станом на ранок вівторка, інфекцію виявлено понад у 3 тисяч осіб на Львівщині. 100 людей померло.